Всім привіт, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Я вийшла в поле, на город коло хати, будемо працювати. Так. Ось мій виноград, ось мій цікатор чекає мене. Зараз я натну лози, котру буду садити, і натну обітну виноград. Треба його підготувати до бризкання. Яблуні ще тримається цвіт, ще немає як побризкати. Хіба в тих, що пооблітали, онде груші пооблітали, яблуні, котрих цвіт пооблітав, то те побризкає виноград. Може, і так зроблю. Розведу один бачок залізнього купу, росу і побризкаю. Агрус, це можна вже побризкати. Ось, а остальне там буде видно. А там буде видно, що будемо далі робити. Винесла я свої всі кісточкові і горіхи свої взяла, ті, що хочу посадити, що вибрала. Ось це все хочу посадити. Ось там зроблю радочок і попробую там все посадити, щоб воно сходило, росло. Ось так-то. Можна звідси сливки, ті, що нащеплені, попересаджувати, повисаджувати в друге місце. Ось, бо вони тут нащеплені, напевно, що треба їх пересадити. Також, ой, а куди його все садити, не знаю, але десь треба знайти місце. Та й ото такі-то справи у нас. Роботи повно, а я не знаю, коли його все вспіти зробити. А якщо чесно, щось ще бажання нема нічого робити. Якась ніяка. І сидіти в хаті неохота, і на дворі працювати неохота, не знаю. Зветься, настрій нікудашній. Ну, нічого. Зараз як начну робити, тоді настрій появиться. Ладненько, який натну виноград, тоді покажу, які лози, що я буду садити, куди. Там буде видно тоді. Так, хто молодець, Люба молодець. Так, виноград я свій, оп, панахала. О, ще ця лоза, що я з неї маю стригти. Галячку. О, ще одна. Дуже мало визрілої лози. Нема багато чого натяти, але мені хватить. Ось все. Обчала свій виноград. І тепер осталося тільки побризкати. І підживити. Ось так. Оце стільки натяла тут. Оце там натяла стільки. Тут все один виноград, а тут в мене ще є три сорти різного посаджено. Ось один, другий і третій. Зараз я кров них зроблю місце і його візьму, щоб, як сказати, підживити і прикопати потім на зиму. Так, це я натяла, це якийсь з тих трьох курчів я натяла, пару лозин, а це з того мого. Зараз горішки, зараз буду вас садити. Ось це стільки я натяла, бачите? Ось так, це низ. Ось стільки треба оставляти від бруньки. Дві бруньки, три. По три бруньки понатинала. А де менші прольоти, то 4-5 є бруньок, подивимося. Якось воно буде. І треба його буде все й мені посадити. Посадимо. Зараз ті костомашки всі посію, те посаджу. Сміття те повинно, щоб викидає. О, а там далі буде видно. Бо, може, ще нині ті сливки звідси пересаджу, там, де черешні не прийнялися. Гай, гай звідси, гай, гай! Сорока прилетіла, ви дивіться. Треба гонити її, щоб вона не привчалася сюди ходу мати. От зараз ще отут стає його лозинки. Дві штучки видно. Ось, ще й два патички. Дуже мало визрої лози, через те, що другий раз вона пустила. Ось, вже вона трошки не так визріла. Ну, нічого, нам хватить, аби, ну, Бог дав, люди здорові були. Зараз йду ще, от там той виноград обітну, бо ще він не обтятий. І оце такі-то справи, так що буду я працювати. Як буду садити, покажу.
Так, це я натіла лози шестого винограду. Тут лоза багато краще визріла. Ось цього винограду. Оцей гарний, шикарний корч. Він тут так і буде рости. Та павлонія, напевно, що так і буде рости тут, де вона росте. Ось. Що це, вона ще одну знизу пустила, чи то мені так здалося? А ні, це вона так була. Так. Ті яблуні тут я повикопувала. Зараз десь їх там вон в рові посаджу. Бо я не знаю, чи то вони нащепляні були, чи то я їх садила, що вони мають нащепитися. Поняття не маю. Вони цього року цвели, але яблук не мали. Зараз я їх десь в рові втикаю. Хай там ростуть. Ось. Десь треба буде їх посадити, але де я ще сама не знаю, якщо чесно. Куди їх, де посадити, куди їм знайти місце. Ось. І зараз ми ось тут будемо садити виноград і кісточки ті всі. Морозник так і буде рости. І ті костомашки всі. І той виноград тут я посаджу. Отут зараз той каштан. Один і другий викопаю. І так наздовж посаджу рядочок ось цього винограду всього. А тоді вже сюди ближче буду садити костомашки. Тут тільки буде рости один виноград, оцей так і він буде рости. Цей розовий, то Галина Олексіївна від вас. Ось цього року він мав стільки цвіту, ну все обмерзло. Ось дуже гарно лоза, хутко росте, груба. І я ото хочу його взяти, як сказати, оставити тутечка, хай росте. Його то треба було пересадити. Десь туди, але куди, я не маю куди, якщо чесно. Не знаю, куди його пересаджувати. Ось, ну, треба десь його посадити. Але ще того року він ще буде тут рости. Ніхто його нікуди зачіпати не буде. Якщо я не брешу, тут має бути два корчі в купі. Але тут таке. Зараз ще натну теї лози. Це дуже гарний виноград і смачний. О, зараз натну ще лози. Так, ту. Викинула м'яту, онде у корчеві викопана, он лежить. О, зараз Василь приїде по каштани, і якщо він собі схоче, то м'яту візьме, то посадити, що їм треба. А не треба, то викину в рів, бо в мене там є багато м'яти, мені хватить. А цеї мені тут не треба. Ось так-то. Так що ось такі-то справи, дівчата і хлопці, буду я працювати. Полуниці мої потрошки відходять, від дощі пішли. Будемо надіятися, що буде з них толк на весну. А ні, то так і буде. Тих, що в мене є отут трошки, і там нам з Наталкою хватить їсти. О. Та й таке-то, якось воно буде. Зараз буду садити, буду показувати. Це сортовий виноград окроми з того корча. І що я там коло тамтого сорту натіла, оті молоді гілячки, молотонкі. А це той, що звідси. Зараз ми його засипемо, а тоді ще одну канавку зроблю. Ось. І позасипаю там той. О. Ось так. Його позасипаю. Зверху я його ще прикрию чимось. Ми землі більше накидаю, побачу. Ну, ще його верхушки чимось я накрию. О. Ось так. Попритискаю, поприкриваю. Ой, божечку. Знову сказав, чого стогнеш? Ти не така стара ще. Вже ж таки не 25, а 26 років, людочки. Вже ж таки роки своє роблять. Та й таке то. Ось так. Я їх посаджу. І хай собі вони тут зимують. Що виросте, то виросте. А не виросте нічого, то й не виросте. О, ось так. О. І зараз до того, от у того ще одну канавку, там той посаджу. Побачимо, що воно з того буде. Хто не пробує, то точно ніц не буде. О, ось так. Зберу щось зверху, накрию його, щоб воно не
чи кліманті собі тну, чи так чим накрию, побачу. Чимось прикрию зверха трошки. Та й усе, той виноград не дуже морозу боїться, то я не дуже ним і переживаю. І зараз ще тут посаджу, а вже як буду костомашки сидіти, тоді покажу. Це каштани три штуки тих викопала, зараз віддам. О, так що ми працюємо далі. Так, це посадила, цей виноград, так само, як і там той. А це горіхи посадила. 3, 6, 9, 10 штук. Тих великих, що я вибрала посадити. 10 штук посадила, а зараз тут далі буду робити радочки і буду садити костомашки. А це в мене горіх, той, що в хаті ріс. Тож з такого великого я садила в вазонок в хаті і тоді висаджувала на двір. Оце він. Подивимося, скільки він на другий рік підросте. Так, ті горішки я закриваю. 10 штук. Це я знімаю для себе, щоб потім знати, скільки я садила. Ну, а кому цікаво, показую, як і я саджу. Так, щось таке. І зараз ось ці всі костомашки буду також висаджувати. І буду дивитися, що в нас до всього посходить. Тут радок я посіяла персиків. А тут йдуть абрикоси, сливки, всякі різні. Все, сію, що зійде, те побачимо. Якщо щось зійде, а не зійде, то й так і буде. Ну, якщо не посіяти, то точно ніс не буде. Попробуємо. Може, що буде. Поросте, тоді попересаджуємо, побачимо, що воно тут повиростає. Хух, я вже вхляла, ще ніс не робила. Поки те дерево все повикопувала, повирубувала, то вморилася. Але трошки роботи вже зробила. Треба братися обтинати грушку. О, ще сливки бажано викопати, попересаджувати. Ну, коротше кажучи, якось воно буде. Аби на Бог дав, щоб всі були живі-здорові. Всім миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин.